Судячи з аури, яка панує сьогодні в залі, це справді світлий і яскравий день в житті Зої Комарук. І справжнє свято для всіх шанувальників її таланту. Поряд з піснею, романсом, звучить висока поезія Ганни Чубач. Поетеси Божою милістю, де слова сплітаються в образи яскраві і світлі. І музично-поетична композиція «Правда жіночого серця» з музикою Миколи Лисенка – це ніби відлуння прожитого і пережитого Зоєю Комарук і кожною відкритою жіночою душею. Музиканти, які зараз вийдуть на цю сцену, належать до інтелігенції, яка будує храми в наших душах, яка зігріває серця наші особливою мовою, мовою музики. Сіла птаха, біло крила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала я добу. Своє серце скрипалю.